Доброго вечора в ефірі телеканалу «Миколаїв». Підсумки останнього робочого дня цього тижня. Мене звати Анна Бурейко, і сьогодні ми говоритимемо про таке. Скандал у регіональній торгово-промисловій палаті Миколаївської області. Маючи на руках рішення апеляційного суду про відновлення на посаду президента цієї організації, Сергій Власенко намагався зайти до приміщення. Позбавитися від комуністичного минулого. У місцевих громад на перейменування вулиць та скверів залишилося лише 2 тижні. Любов до селфі та до творів мистецтва. Тепер сфотографуватися на фоні картини можна у Миколаївському музеї імені Василя Верещагіна. У Миколаївській торгово-промисловій палаті киплять справжні пристрасті. Про начебто рейдерське захоплення повідомили активісти. Там працювала наша знімальна група. Подробиці далі у випуску. Тривалий час ані активістів, ані представників преси не пускають всередину, лише правоохоронців. За дверима людно. Втім, пояснити, що відбувається, зась. Що вони намагаються, якоби, що вже не робочий день. Хоча ми прийшли сюди в 15 часов, не на іменно в робочий день. Вони нас не впустили. Звісно, зафіксувати, будь ласка, всіх і документи мені, будь ласка, предоставити. Заходіть, будь ласка, всі. Таким чином, черговий скандал в РТПП. Рішення Миколаївського апеляційного суду з 3 лютого 2016 року на посаді президента регіональної торгово-промислової палати Сергія Власенка поновили. Маючи на руках оригінал судового документу, сьогодні після обіду він намагався потрапити до робочого кабінету. Втім, його не пустили. 3 февраля це рішення було винесено, а сьогодні, 5 февраля, отримав його на руки. Для того, чтобы получить печать предприятия и отправить документы в регистрационную палату на смену руководителя в единой базе предпринимателей и предприятий, я пришел в 15, в начале 4-го, на свое рабочее место, в присутствии вместе со своими помощниками, а также вместе с комитетом торгово-промышленной палаты по коллективной общественной безопасности. Дверь торгово-промышленної палати ізнутрі була заблокірована. За деякий час сюди прибули громадські активісти, а також співробітники поліції. Вони охороняли громадський порядок на випадок провокацій. Зайшла група людей, і один із директорів забарикадувався. Тому, виконуючи сигнал, відпрацьовуючи сигнал по лінії 102, сюди прибули ми, слідча оперативна група територіального підрозділу поліції, яка відпрацьовує матеріал, забирає доказову базу для того, щоб винести рішення. Після кількагодинних перемовин журналістам дають коментарі. Нинішнє керівництво регіональної торгово-промислової палати вважає такі дії не інакше, як рейдерське захоплення. Ситуація, безусловно, ненормальна, тому що знову не дають працювати працівникам торгово-промислової палати. Знову страждають наші клієнти. Очередне рейдерство. Рейдерство з участием суда. По-другому я назвати це не можу. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Є і офіційна позиція. Власне, через що конфлікт? 4 лютого відбулися позачергові збори членів палати. На порядку денному лише декілька питань. Президія рішення суду виконала та поновила на посаді Сергія Власенка. В той же час шляхом голосування його звільняють. Про це свідчать офіційні протоколи засідання. Звільнити 04.2016 року Власенка Сергія Валентиновича, президент РТПП Миколаївської області. Припинення повноважень позачерговими загальними зборами членів РТПП Миколаївської області від 04.02.2016 року. Згідно пункту 5 частини 1 статті 41 Кодексу законів про працю України. Проте з таким рішенням Сергій Власенко не погоджується та буде звертатися до правоохоронних органів, аби ті дали правову оцінку щодо ситуації. Протокол об общем собрании, якобы, который присутствует 4 числа, будет однозначно методом изучения и принятия правоохранительным органам о том, каким образом члены торгово-промышленной палаты собирались, где они собирались, кто высылал им приглашение, как рассматривалась повестка дня, какой был кворум и каким образом действующий президент с 3 числа, ни 4, ни 5, с 3 числа, никаким образом на это общее собрание не был не приглашен. Інцидент, що стався в Миколаївській регіональній торгово-промисловій палаті, вже вивчають силовики. На чиєму боці правда та закон, буде відомо до кінця місяця. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Про необґрунтовані претензії до одного з суден, що завантажується в Миколаївському морському порту, заявили представники адміністрації морських портів України. Мається на увазі дії співробітників Державної екологічної інспекції Північно-Західного регіону Чорного моря. Саме ця структура опікується акваторією, зокрема, Миколаївського порту. Як розповіли нам капітан судна, представники порту і агентської компанії, 2 лютого співробітники екологічної інспекції помітили забруднення акваторії поблизу судна «Африка Прайд». Але причетність саме цього судна до факту забруднення не було доведено. Наступного дня, 3 лютого, на борт зайшли представники екологічної інспекції з метою проведення перевірки. Капитан позвонил нам как агента, мы прибыли на борт судна тоже вчера, представители администрации порта, и в итоге после часовых, ну где-то час прошел, наверное, наших, скажем так, переговоров, не переговоров, а разъяснений требований 491 постановления Кабинета министра Украины. Йдеться про постанову, котра, зокрема, дозволяє проведення екологічної інспекції винятково у випадку, коли відбувається явний викид забруднюючих речовин з судна. Вони заявили, що загрязнення акваторії відбувалося на сутки раніше, 2 числа. При цьому ніхто не мог зафіксувати, як це відбувалося, при ком. І ні одної підписи, ні представителя агента, ні адміністрації не було. Вони просто з їхніх слов сказали, что с этого судна были сброшены загрязняющие вещества, и при этом утверждают, что это привело к загрязнению акватории. За свідченням представників порту, подібні спроби працівників Державної екологічної інспекції Північно-Західного регіону Чорного моря висувати претензії до суден трапляються щомісяця, інколи по декілька разів на місяць. До розголосу саме цього випадку спонукав розвиток подій. Вчора, 4 лютого, капітан судна Жу Зунхай знов почав бити на сполох, оскільки близько 17-ї години під бортом судна з'явилися у великій кількості представники прокуратури та органів внутрішніх справ. Нам объяснили, что у них есть постановление суда, не помню какого района, о произведении обыска и изъятии и взятии проб загрязняющих веществ. Капитан судна попросил предоставить эти документы, то бишь решение суда, на родном ему языке. Капитан является гражданином Китая на родном ему языке. И если собираются проводить какие-либо следственные действия на борту судна, то тогда информировать консульство государства флага, то бишь государства флаг Панамы. После этого правоохранцы залишили территорию порту. Офіційних коментарів з боку вищевказаних контролюючих та інших органів наразі не оприлюднено. Хоча на офіційному сайті інспекції сьогодні з'явилася інформація про задокументований вчора факт забруднення акваторії Херсонського морського порту. Оперативно. В Миколаєві почали говорити про начебто забруднення ще 2 лютого, а документів, в тому числі на цьому сайті, немає. Тому хотілося б дізнатися, якщо все почути на борту судна – правда, чому порушується постанова українського уряду і водночас завдається серйозна шкода іміджу нашої країни. Судно «Африка Прайд», де двигуном майже 29 тисяч тонн, прийшло до Миколаївського морського порту за партією сталевої арматури. Якщо все буде гаразд, за пару днів після завершення вантажних робіт попрямує до порту Умкасер, Ірак. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Через високу ціну на газ на Миколаївщині переходять на використання інших джерел енергії. У Первомайській загальноосвітній школі номер 4 реалізували інвестиційний проєкт із заміни газової на сучасну електрокотельню. У загальноосвітній школі номер 4 міста Первомайськ навчається близько 900 дітей. Аби забезпечити їм комфортні умови, у закладі замінили газову котельню на електричну. Здійснити це вдалося, реалізувавши інвестпроєкт. Його переваги очевидні. Тепер у школі і тепліше, і коштує це дешевше, ніж газ. Ця котельня надає тепло такому великому приміщенню, має акумулюючі ємкості на 50 тонн. І в даний час практично електроенергія не використовується, працюють тільки циркуляційні насоси, які подають тепло до наших приміщень. На виконання постанови Кабміну щодо скорочення використання газу на 30% у Первомайську розробили заходи з переведення газових котелень на установки з використанням інших джерел енергії. Подібні проекти з газозаміщення реалізували і в інших закладах.
По Николаевской области за 2015 год понижение потребления газа на 19%. Это начиная от теплокоммунэнерго, заканчивая частным сектором и вот непосредственно нашими структурными подразделениями и промышленностью. Поэтому это значительный результат. За словами Вадима Мерікова, протягом цього року на Миколаївщині планують зменшити споживання газу на 25%. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Два тижні на перейменування вулиць та демонтаж радянських пам'ятників. Саме стільки часу виділено для Миколаївського міського голови, щоб виконати вимоги закону про декомунізацію. Якщо перейменувати топоніми, органи місцевого самоврядування не встигнуть, повноваження виконувати вимоги закону перейде до голови обласної облдержадміністрації. Можновладці заспокоюють, що не варто панікувати через зміну старої назви місця проживання. Терміново змінювати документи немає потреби. На сьогодні в Миколаївській області перейменували 206 топонімів та демонтували 46 пам'ятників. Насправді назв вулиць, скверів та архітектурних пам'яток, що підпадають під декомунізацію, значно більше. В Миколаївській облдержадміністрації пропонують не тягнути з процесом перейменування. Адже зараз на місцях легше та простіше порадитися з міськими та сільськими громадами, як саме назвати вулиці та сквери, ніж це буде робитися головою адміністрації з міста. Вопрос переименовувати или не переименовувати не стоїть. Переименовувати нужно, потому что это требование закона. Самый бандеровский город у нас это Южноукраїнськ, который уже все переименовал на сегодняшний момент. Вот. Ну, там и немного нужно было переименовывать. В других городах ситуация немножко похуже, но, насколько мне известно, процесс идет. У місті також є пам'ятники, що викликають питання, чи доцільно їм надавати іншу назву. З цього приводу миколаївська влада буде консультуватися з Українським інститутом національної пам'яті. Також у громадськості є ідея зібрати вилучені експонати у краєзнавчому музеї. Зносити радянські монументи мають повноваження лише органи місцевого самоврядування. А от перейменовувати населені пункти – тільки Верховна Рада. У Миколаївській області змінили радянські назви всього три села. Через тиждень у парламенті знову прийматимуть рішення з перейменуванням міст та селищ. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Термінової допомоги потребує 18-річний Сергій Дрига. Кілька днів тому в нього виявили онкологічне захворювання. Врятувати юнака може операція, яку проведуть у Києві. Для цього необхідні кошти. Їх треба зібрати за короткий період. Важке захворювання у Сергія Дриги, який навчається в 11 класі загальноосвітньої школи номер 34, виявили на початку лютого. Одного дня він несподівано втратив свідомість. Діагноз лікарів – пухлина головного мозку, ошелешив родину, друзів і однокласників. Сергію необхідно зробити операцію в найкоротший термін. Його направили до Київського інституту нейрохірургії. Мальчик дуже положительний. Откликается на все просьбы, участвует в общественной жизни школы и класса, собирается поступать в Киевский политехнический институт. Мы вас очень просим, чтобы осуществили все его планы, помочь семье этого мальчика для того, чтобы была проведена успешно операция. Сергію щиро прагнуть допомогти його однокласники і друзі, які постійно з ним спілкуються і підтримують. Діти вирішили відмовитись від урочистого випускного вечора, аби віддати кошти на лікування Сергія. На операцію потрібно близько 50 тисяч доларів. Її планують провести вже наступного тижня, адже хвороба швидко прогресує. За кілька днів вдалося зібрати 10 тисяч. Така ситуація сложилась. С ним. Это был очень сильный удар по нашему коллективу. Никто не ожидал такого. Его состояние на данный момент не самое плачевное. Мы надеемся на самое хорошее и всяко помогаем ему. Мы надеемся, что все будет хорошо. Мы даже не можем думать о том, что что-то будет не так. На данный момент мы всем классом, всем школой собираем деньги на его операцию. Хотим ему хоть как-то помочь. Хто неравнодушен, допоможіть, будь ласка, хто чим може. Кошти для Сергія Дриги можна перерахувати на карту Приватбанку або Райфайзенбанк Аваль. Реквізити ви бачите на екрані. Не будьте байдужими, допоможіть врятувати життя хлопця. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Дотримання правил пожежної безпеки, особливо якщо в будинку пічне опалення, про це розповідали співробітники служби порятунку жителям мікрорайону Тернівка під час чергового рейду. Цього разу ДСНСівці пройшлися мікрорайоном у супроводі соціальної служби, адже відвідували подвір'я тернівців, якими опікуються соціальні працівники. Сьогодні ми спільно з службою порятунку, спасіння провели рейд по Терновці, посетили многодетних сімей, посетили наших підопічних, у яких особливо печне отоплення, посетили інвалідів і провели з ними повторний інструктаж. Співробітники служби порятунку, соціального захисту населення довели необхідну інформацію до людей. Також під час рейду було звернуто увагу на дотримання правил пожежної безпеки під час епічного опалення. 41 багатодітна сім'я мешкає у Тернівці. Не у кожної родини добре облаштоване житло та газифікований будинок. Те, що побачили рятувальники в деяких оселях, просто шокує. Про пожежну безпеку, здається, тут і не чули. 21 людина похилого віку перебуває на обліку та потребує постійного нагляду. Тут ситуація краща. Хоча деякі старенькі теж нехтують правилами безпеки, розміщуючи біля печей предмети, які швидко займаються. Однак їм все-таки допомагають соцпрацівники. Тому вдається уникнути трагедії. За пожарной безопасностью мы контролируем, конечно. Бабушки у нас сознательные тоже просят, чтобы присмотрели там, где вода, уровень, где, если не дай бог, потушится котел, чтобы пойти посмотреть. У Тернівці два соцпрацівника. Звичайно, що їм важко прослідкувати за всіма своїми підопічними. А людський фактор посідає перше місце під час виникнення пожеж. Аби нещастя не сталося, достатньо просто дотримуватись рекомендацій пожежних. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Незвична фотовиставка про героїв АТО. У Київському національному музеї Тараса Шевченка презентували світлини бійців під назвою «Переможці». На фотографіях зображені військові, які отримали сильні травми під час бойових дій. Автор світлин – український фотограф Олександр Мордерер. Своїм проєктом митець планував привернути увагу громадян до проблем реабілітації та повернення поранених героїв до повсякденного життя. На світлинах зображені сильні чоловіки, які не впали в відчай після ампутації та живуть повноцінним життям. Фотовиставка «Переможці» у столиці триватиме до 21 лютого, після чого роботи можна буде побачити і в інших містах країни. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Селфі з музейним експонатом. Вперше працівники музею імені Василя Верещагіна дозволять фотографувати картини. Соціально-культурний проєкт запровадили для популяризації такого відпочинку. Походи по виставкових залах мають привертати увагу не тільки постійних відвідувачів, але й новачків. Про це оголосили на сайті музею. Зокрема, закликали усіх бажаючих у гості. За правилами проєкту «Один квиток» дає можливість зробити одне селфі. Вартість звичайна – 10 гривень. Зроблені знімки можна надсилати на електронну адресу музею для участі у подальшому конкурсі. Залиш свій слід в історії музею. Акція триватиме з 1 лютого до 1 травня. Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко здобув бронзу на етапі Кубка світу США. Результат українця – 121,24 бали. Краще за миколаївського спортсмена фінальну спробу виконали лише китаєць Ци Гуанпу та Олів'є Рошон з Канади. І такою була п'ятниця, 5 лютого. Я з вами прощаюся, бажаю вам хороших вихідних, бережіть себе та на все добре.